мене звати Владислава Дерманська, я кураторка цьогорічної харківської мистецької резиденції «Слово». І сьогодні з нами є Олександр Гусєв, кінокритик, і два наших прекрасних резидент та резидентка – Ярина Цимбал та Борис Філоненко, і чудова, прекрасна директорка Харківського літературного музею Тетяна Пилипчук. Також в резидентську команду цьогорічну входить наш любий всіма Харківський літературний музей, видавець Олександр Савчук, письменник Сергій Жадан, родина меценатів харківських «Набок» і робота резиденції в цьому році можлива завдяки підтримці товариства німецького товариства збору допоміжних авторських прав GVL. Тому ще раз дякую всім, що завітали. Сподіваюся, буде дуже цікаво. Давайте починати. Друзі, вітаю всіх. Я так назвалась модераторкою, але насправді це сьогодні буде розмова. Між нами не тільки я буду ставити питання, я думаю, що всі ми будемо говорити. І я очікую активність залу. Можливо, я впевнена, що залу теж є що сказати на ту тему, яку ми сьогодні обрали. А обрали ми темою поговорити про художній фільм «Будинок слова. Нескінченний роман». Одразу хочу сказати, що це не буде обговорення фільму. Ми вирішили трішечки розширити проблематику, про яку ми будемо говорити, тому що фільм дає хороший привід поговорити про дуже серйозні речі. Знаєте, як колись літературна дискусія буквально з однієї статті, потім відповіді розгорнулась в надзвичайно важливу дискусію про українську культуру, так і ми, не знаю, чи ми розгорнемо таку подібну літературну дискусію на 3 роки, ну, але принаймні сьогодні почнемо. Одразу хочу сказати, що ми запрошували авторів фільму Любов Якимчук і Тараса Томенка приїхати на обговорення. На жаль, в цей час вони приїхати не можуть. І потім в розмові з Яриною ми вирішили, що можливо і добре, що з ними відбудеться друга або і третя розмова. Ми сподіваємося, що ми будемо продовжувати розмови на тему того, як нам комунікувати українську культуру. І, можливо, сьогодні нам вдасться окреслити це коло питань, коло які ми потім зможемо обговорити із авторами фільму. Ще я не можу не згадати, що Тарас Томенко почав роботу над фільмом в 2012 році. Згадаємо, що це був не дуже сприятливий політичний контекст для того, щоб братися за подібні теми. Тим більше, що тема була достатньо маргіналізована в той період, що вона була фактично так, ну, будемо чесні, вона була бульбашкова. Принаймні, нам було важко популяризувати цю тему. Ну, Ярина, очевидно, скаже, можливо, буде говорити інакше, але, тим не менш, тема була маргіналізована. І я не думаю, що Тарас, ну, а може і думав про касові збори, але тоді, в принципі, знімати фільм про «Будинок слова» і очікувати, що це будуть великі касові збори, мені здається, було трошки наївно. Але Тарас, тим не менш, мав цю рішучість взятися розробляти цю тему, знімати художній фільм, за що йому подяка. Ну, отже, що, починаємо? Знаєте, я ще поговорю трошки. Знаєте, ну, багато років тому, не так і багато років тому, але в нашій бульбашці ми постійно скаржились про те, що маскульт не звертається до тем історії української культури, до тем української історії, що він не розробляє ці теми. І ми нарікали на те, що маскульт як хороший канал комунікації і хороший спосіб формувати нашу спільну культурну пам'ять не розробляє, не звертається до цих тем, вони йому не цікаві. І ми вбачали в цьому проблему. Сьогодні, принаймні, наші 20-ті стали трендом. Ми бачимо, що вони так досить стрімко заходять в поле масової культури. І ми знову нарікаємо, і знову бачимо проблеми. Так от, давайте поговоримо, в чому все ж таки, в чому проблема? В тому, що маскульт не є тим засобом, який дає нам можливість формувати нашу культурну пам'ять, який дає нам можливість комунікувати ті теми, які ми хотіли би комунікувати, чи якось якісь не такі підходи обирають ті, хто сьогодні створює цей масовий продукт, ну, принаймні, от про 20-ті роки. Хто почне? Скільки треба говорити в мікрофон? Чути?
Ще раз. А, так. Насправді, якщо ми говоримо про відображення подібних тем у Маскульті, а не власне про фільм Тараса Томенка «Будинок слова», мені здається, що можна поставити питання, чи можна взагалі казати про Маскульт у сучасному українському кіно. Справа в тому, що практично, ну, я би так сказав, фізично український фільм, переважна більшість українських фільмів, як би гарно ці фільми не були зняті, вони не можуть відбитися у прокаті. І українські стички, точніше, виробники, українські кінематографісти, вони отримують можливість заробити на виробництві, а не у прокаті. Тобто для того, щоб отримати державне фінансування, вони мають представити, якщо їхні проєкти мають відношення до таких важливих історичних, суспільно-дражливих тем, то вони мають зробити їх у межах тієї пристойності, ідеологічної пристойності, яка буде якимось чином відповідати уявленням чиновників Держкіно та інших державних інституцій. Я маю на увазі, що в нас насправді дуже дивний маскульт, якщо ми кажемо не про, скажімо, не про комедії, які фактично це єдиний жанр, у якому в нас були фільми, які відбивали гроші у прокаті. Якщо ми кажемо про якісь важливі історичні теми, то наш маскульт орієнтований на смаки не широкої глядацької аудиторії, а на смаки наших можновладців, які бажають повісити собі чергову стрічку собі на пиджак як своє досягнення. Ми фактично говоримо про цензуру. По соцзамовлення, так. Напевно, не по цензуру, оскільки все ж таки той механізм пітчингів, конкурсів, держфінансування, який був в нас введений ще, насправді, за часів Януковича, він має, ну, насправді, це дуже гарний механізм з залученням експертів, фахівців. Але все ж таки, як ми бачимо по фільмах, які присвячені важливим історичним подіям, ці фільми зазвичай дотримуються певних ідеологічних координат. Мені здається, що ми не про маскульт повинні говорити, бо нам йдеться радше про масового глядача, споживача культурного продукту, але це не завжди масова культура. І поговоримо радше про популяризацію та української історії, про роботу з пам'яттю, зокрема, і з масовою пам'яттю. Тобто про розстрільне відродження я не вважаю реально, і не тому, що я займалася завжди, вже чверть століття займаюся цією темою. Я не вважаю, що це маргінальна тема була абсолютно. По-перше, в неї була красива назва, якою а маргіналізована, тому ну, що я пам'ятаю, як я намагалася переконати мультиплікаторів зробити мультфільми про 20-ті роки. Вони сказали, це нікому не буде цікаво. Це ваша маргінальна тема. І от я до кого не зверталася, я отримувала таку відповідь. Чому це тільки виключно власний досвід? Ну а що тоді казати? Да, якщо ми зараз нам здається, що 20-ті це така суперпопулярна тема, вже і книжки виходили на хай. Навіть серія «Наші 20-ті», вона виходить уже 16-го дотепер, це в нас скільки? 8 років, так? Серії 8 років, в ній вийшло 15 книжок, вони витримали по кілька тиражів, тобто плюс «Наші 20-ті» давно є в шкільній програмі, починаючи з «Хвильового» і «Підмогильного», плюс вірші 20-х років. Що їх може робити маргіналізовано? Ну, не без того, але про них знають. Тобто слово вислів, метафору «розстрільне відродження», люди там до
не знаю скільки, до 35, да, до 40 років люди, які вже закінчували українську школу, не радянську, вони знають, що таке розстрільне відродження, і якісь одні-два прізвища в кожному разі, мені здається, мусять знати, навіть якщо вони геть не вчилися в школі. Але те, що популярна культура не зверталася до цього періоду, ну і далі так само не звертається до інших періодів, це зовсім інша вже проблема, тобто це не проблема масової культури, а невміння з цього матеріалу щось зробити цікавого. Тобто і навіть коли нарешті звертаються, то половина з цього всього – це ідеологічний продукт, тому що ну, будинок слова – це не маскульт в жодному разі, це не для масового глядача фільм, але зате у ньому є чітко зрозумілий ідеологічний меседж, не надто замаскований саме для того, щоб пересічний глядач в масі своїй зрозумів, про що йдеться, усвідомив той меседж, який йому, значить, у фільмі подають. І це теж проблема, як от поєднати, як оце соцзамовлення, яке все-таки існує, і, в принципі, в ньому немає нічого поганого, але як поєднати соцзамовлення із художністю і творчістю? А якщо це не фільм, це не маскульт, то як би ти його назвала тоді? Ну, або Олександр, або ви. Мені видається, що ну, соцзамовлення – це дуже, дуже гарна назва. Ну, фактично, це намагання показати історичний матеріал через призму сучасних пропагандистських ідей. Тобто, у якомусь розумінні це дуже… Це в ідеї, це повинно дуже гарно працювати, оскільки це залучає увагу, ну, на перший погляд, це саме так, це залучає увагу глядача до цієї епохи, до, власне, української культури, оскільки ми бачимо, як у фільмі Тараса Таманка, як українські митці протистоять такому уособленню Російської імперії. Але для мене все ж таки залишається питанням, наскільки популяризація, наскільки пропаганда може бути вдалою формою для популяризації, оскільки усі ці глядачі, яких зацікавив цей фільм, зацікавив історію української літератури 20-х, якщо вони дійсно почнуть занурюватися у тему, чи не відштовхне їх те, що вони зрозуміють, що існування українських письменників, їх твори зовсім не нагадують те, що їх привабило у цьому фільмі. Ну, іншими словами, фільм більше про сучасну ситуацію, ніж про 20-ті роки. Ну, але він все ж таки розрахований на масового глядача, чи ні? Чи на якусь таку вузьку бульбашку, нашу бульбашку? Ну, мені здається, ну, пропаганди я не бачу суперечності між тим, щоб матеріал міг бути, да, твір міг бути пропагандистським і в той же час масовим. Ми це бачимо на прикладах радянського кіно в тому числі. Мені здається, що тут оце якраз було б найцікавіше запитати самих авторів фільму, тому що, мені здається, можливо, у них на різних етапах теж різне ставлення було до фільму, до сценарію. Вони виграли, їхній сценарій виграв «Коронацію слова», так? Тобто там були якісь одні вимоги до цього. Потім вони шукали на цей сценарій гроші. Держкіно їм дало грошей знімати кіно. Чи думали вони про глядача в цей момент? Напевно, вони зараз придумали б красиву відповідь, але чи чесною вона була? Та, можливо, їм уже самим здається, що так, вони хотіли це зняти для широкої публіки. А може Тарас просто хотів відзнімати те, що… Може, йому сподобалася ця література, він хотів зняти щось про цих письменників. Тобто їхні інтенції ж можуть бути зовсім різні. А в результаті у нас є продукт, і я не зовсім чітко розумію, який у нього мав бути глядач в ідеалі, яким його уявляли самі автори фільму, що вийшло насправді.
Ми не знаємо, я не знаю, наприклад, ми вже говорили щойно з Олександром про це, у нас немає цифр про успіх чи не успіх в прокаті. Ми не знаємо, як він прийшов. Ми знаємо різні відгуки, знаємо, я знаю, наприклад, що у Львові збільшили кількість сеансів протягом дня, додали ще сеанс, бо було багато охочих його подивитися. Але ж, ну, це один якийсь такий відгук. А цілісної ситуації, картини в нас немає, оце було б найцікавіше, бо... проєкт МОВ, так? Чула, і там реакція була всім зрозуміла. Вона не окупилась, ця картина, та, в прокаті, але вона, ну, була достатньо успішна. Якщо я не помиляюсь, 11 мільйонів, по-моєму, але я можу помилятися. Це... Ну, в кожному разі, та, цифр у нас немає, ми оперуємо тільки з догадними якимись цифрами і міркуваннями. І так само ми не знаємо про чи масово, чи можна оцю кількість людей, які переглянули фільм, вважати масовою. Тобто, чи це масові цифри, чи це однаково прийшли тільки шкільні вчительки і привели своїх школярів, хоча фільм, здається, ж до старшого віку, да? Скільки там у нас, 20 плюс, які-небудь були. Тобто, і що взагалі з нашого продукту є масовим? Кіно, мені здається, що нині в Україні кіно через відсутність мереж кінотеатрів просто не може бути масовим, тому що мур, який виходить на Ютубі, в кожному разі збере більшу аудиторію, ніж фільм, який треба йти дивитися в кінотеатр. Борисе. Ну, я буду говорити як глядач. Мабуть, мені насправді дуже подобається та ситуація, яка зараз є в Україні з кінематографом. Великою мірою оця невизначеність, що називати масовим, що авторським кіно. Да? Таке протиставлення, правильно говорити, андеграундним, незалежним. Вона, на мою думку, дає нам такий простір для того, щоб дивитись різне кіно. От для мене було великим враженням те, хто приходить дивитися фільм «Ля Палісіада». Фільм абсолютно не масовий, на 150% авторський, але на нього йдуть дуже різні люди, дуже різних поколінь. І не знаю, там про касовий успіх, але те, що я бачив в кінотеатрах, я був два рази, мене це якби сильно вразило. І мені здається, що це щось пояснює про ту ситуацію, в якій ми знаходимося, що сьогодні, як і за будь-який інший, за іншу культурну присутність, іде така якби боротьба за можливості створювати твори мистецтва, і, зокрема, з кіно є ця постійна дискусія, як довго українське кіно взагалі буде присутнє на міжнародних фестивалях, та, тому що зараз продовжують виходити фільми, які знімалися давно, знімалися раніше, і питання, якими будуть ті фільми, які знімаються після 22-го року, та, і ну, вже видно, що є дуже хороші деякі. Та, от я по Доку Дейс можу сказати, що там 23-го року є дуже сильні роботи. І це я про те, що через цю якби несформованість системи, яка завжди дуже умовна, те, що є там, не знаю, елітарним, нішевим кіно і масовим, що в Україні це ще менш сформовано, і це, на мою думку, на користь, тому що кіно – це такий вид мистецтва, який класно дивитись різне. На мою думку, фільм «Будинок слова», він трошки потрапляє в якусь пастку такого міжчасового естетичного виміру. Ну, якби я пробував описати, як, до яких інших фільмів цей фільм для мене близький, мені здається, що в цьому є, можливо, на останніх етапах якась така спроба зробити нашого Опенгеймера, коли є якби якась вузька тема, в ній дуже багато відомих людей, яких хтось впізнає, хтось не впізнає, так само, як і в фільмі «Опенгеймер», хтось дуже радіє, впізнаючи там якихось фізиків, а хтось такий, ну, Ейнштейна я впізнав, в принципі. Ну, або більш близький для мене приклад – це кіно «Всесвіт Марвел»,
І я бачу по коментарях, що до Томенка, до Люби Якимчук, якби їх прям змушують піти туди, пропонують якісь серіали, окремі відгалудження від цього фільму. Але якщо ми подивимось на стратегію абсолютно нішевої андеграундної компанії, кінокомпанії Marvel, якою вона була на початку, ми побачимо, що там була така стратегія, що поступово за маленькі гроші з'являються непогані фільми, якщо ви передивитесь «Залізо людину», ви здивуєтесь, наскільки це місцями мерзенний андеграундний фільм. Там є сцена, де людина коперсається в тілі іншої, і там є звук цього коперсання, та? Тобто того, що зараз Марвел ніколи собі не дозволить. Та? І на п'ятому фільмі нам показують, як ці всі персонажі збираються. Та? З будинком слово, можливо, це теж спрацювало більше, якби ми знали більше про цих персонажів другого плану, чому Остап Вишня постарішав там і так далі. Це дало б якийсь додатковий ефект. А якщо говорити про жанр, ну, я думаю, що це дуже, якби... межовий простір між документальним і ігровим кіно, тобто глядач, начебто, на мою думку, художник може дозволити собі все, що завгодно, але глядач дивиться цей фільм з очікуванням того, щоб зафіксувати історію, та, щоб цей фільм допоміг зрозуміти якісь речі, запам'ятати їх надовго. У мене був в університеті чудовий викладач, в цьому році він помер, Володимир Володимирович Прокопенко по античній філософії. І мені от запам'яталась дуже історія про те, як він нашій групі, нашому потоку казав, що він нарешті здогадався, чому йому студенти і студентки в перевірочних роботах пишуть, що Марка Аврелія задушив його син. Що якби такого не було, але всі пишуть. І він не міг зрозуміти, яке джерело якби, цієї інформації. Потім зрозумів, що це фільм Рідлі Скотта «Гладіатор», в якому Хоакін Фенікс задушив Марка Аврелія, і якби так закінчилось життя цього філософа. От фільм «Будинок слова. Нескінченний роман», він повний ось таких речей, які зроблені для того, щоб запам'ятатися, але запам'ятаються якби ну, вигадані речі. Та? Тому питання, що це за жанр? Ну, я знаю такий жанр. Це називається альтернативна історія. Це останні 4 фільми Квентіна Тарантіно, та, в яких є Друга світова війна, і треба показати її інакше. Треба показати так, що єврейський загін, яким керує Бред Піт, вбиває німців, вбиває так, що глядачу приємно від того, як саме вмирає Адольф Гітлер. Там зроблена така пластилинова кукла з Гітлера, щоб було видно, як він прям від цих куль розпадається. Та і це якби ефект від ну, такого певного катарсису від того, що могло відбутися, але не відбулося. І так само та Тарантіно працює там із історією про рабство. Боже, як його? Менсена. Та, і, так, так. І для мене цей фільм Томенка – це абсолютно цей жанр. Ну, це якби альтернативна історія, розказана на матеріалі, який був іншим. І тоді виникає питання, про що це? І тут ну, я не можу не погодитись з тим, що моя коротка рецензія полягає в тому, що це пропагандистське кіно. І пропаганда полягає в тому, щоб розказати альтернативну історію, в якій «Будинок слова» був побудований для того, щоб ув'язнити українських письменників і письменниць. Це починається вже з першого титру, який є історично неправильний. Та? І насправді ну, ця думка існує і так. Це є альтернативна інтерпретація історії «Будинку слова» для того, що це типу пастка для культурних діячів. І якщо ми так просто це розуміємо, ну, ми програємо в розумінні самих себе, в своїй історії, тому що ця історія набагато складніша. І в цьому я бачу ну, такий певний проблемний момент, так скажімо. Такий, якщо писати, то для мене це жанр альтернативна історія. Пропагандистського кіно. Додати щось? Я цілковито... Я з цим цілковито згоден з тою особливостю, що з
цього фільму, якщо ми нічого не знаємо по цей період, не зрозуміло, що це він не веде, він не зроблений як фільм з альтернативної історії. Скажімо, ніхто не стане дорікати Тарантіно, що він повний невиглас, чи хоче обдурити людей і сказати, що американсько-єврейський спецназ вбиває Гітлера. Чи що Шарон Тейт, вона вижила, і якийсь невідомий каскадер вбив Менсона. А точно так же, якщо в нас насправді був досить гідний, хоча і абсолютно вторичний фільм «Безславні кріпаки», і точно так же Романа Пірфілєва, який його зняв, ніхто, хто перебуває у здоровому глузді, не буде кричати, що все це неправда. Насправді Тарас Григорійович Шевченко не вбивав поневолювачів українського народу самурайським мечем. Ну, в тому та й справа, що історичний жанр, він зовсім не обов'язково розповідає про те, що було. Він, по-перше, може розповідати про якісь речі, які могли б статися. Ну, тобто, наприклад, якщо ми говоримо про «Будинок слова», ну, Барбюс, Драйзер та Брехт, вони не посещали разом, не були у «Будинку слова», але, ну, теоретично, як на мене, я людина далека від розуміння цієї доби, вони, як на мене, могли б там бути. Але можна навіть набагато далі відступити від історичної правди, як це робить Тарантіно, як це робить Пірфілєв, як це робить насправді багато хто. Але ти тканину своєї оповіді якось вплітаєш цю художню умовність, яка дозволяє глядачу зрозуміти, що насправді це така собі чи іронія, чи казка, чи щось, що ми чого не було, але ми хотіли б, щоб це було. Цей фільм, він насправді видає себе за правду. І тому цей фільм саме суто пропагандистський. І насправді його така корінна особливість це саме його головний герой. Пам'ятаєте, був такий фільм кілька років тому, «Заборонений» про Стуса. І перше враження, що як дивно, що Стус, його дружина, Алла Горська та всі інші українські шістдесятники, вони абсолютно були такими блідими тінями на фоні цієї неймовірної белокурої бестії з КДБ. І навіть вони здавалися такими неживими манекенами порівняно з цим начальником тюрми та його коханцем-капітаном. І насправді, звісно, фільм Тараса Томенка, він набагато краще. Я б навіть так сказав, що це один з кращих чи кращий український фільм на історичну тематику. Хоча, ну, я не впевнений, що це така вже і похвала. Але насправді його сюжетна особливість, його фабули така сама. Фільм про «Будинок слова», його центральним персонажем є не славетний український письменник, а вигаданий агент, співробітник НКВД, і причому такий, якого ніколи такий агент ніколи не міг би існувати. Я перепрошую, я може забираю час. Мені видається, що ця історія, коли нікому не відомий юнак, він опиняється він приходить до цього будинку, і зразу його бере під своє крило найславетніший письменник епохи, а потім його помічає і залучає до роботи, яку цей юнак зі всієї очевидності не мав ні навиків, ні фізичної можливості виробляти, коли цей офіцер НКВД цього юнака залучає.
А мені це дуже нагадує крихітку Цахеса Гофмана, тим більше, що з крихіткою Цахесом віддавна порівнюють Путіна. А, ну, вочевидь, головний Акімов, цей головний антигерой з «Будинку слова», це такий собі уявний Путін. І у Гофмана добра фея із співчуття до цієї мерзенної потвори, вона дає йому чарівний дар приваблювати інших людей. І у цьому фільму цією феєю є офіцер НКВД, НКВДшний високопосадовець, який дає цьому Акімову можливість отак війти у «Будинок слова». Але насправді там є у самому фільмі є пряма відповідь, як ця абсолютна невідповідність, як вона могла відбутись. А пам'ятається сон хвильового, коли цей Акімов з'являється і каже йому, що насправді я твій персонаж, я вигадана тобою людина, я метафора цієї епохи. І насправді це дуже гарна, цікава ідея з тією поправкою, що, звісно, це не вигадка хвильового. У хвильового були зовсім інші агенти ЧК. Це вигадка сучасних авторів і метафора, відповідно, не життя українських письменників 20-х, а це таке собі здобрене актуальними пропагандистськими інтенціями наше уявлення про те, що там було. І для мене, можливо, ну, найбільшою проблемою в цьому є те, що у цьому образі Акімова і у, власне, і образі хвильового автори цього фільму, вони відділяють світ епохи від темрявої епохи. Як ми на кухні відділяємо жовток від білка. І робимо, і вони роблять насправді абсолютно вигаданого умовного агента НКВД і настільки ж вигаданого умовного великого українського письменника. І наділяють всіма можливими героїчними якостями одного, і всі вади списують на іншого. І просто, ну, оскільки це не відповідає історичної дійсності, для мене велике питання, наскільки ми, наскільки глядач, наскільки ми вправі це сприймати як історичний матеріал. Ірина, да. Саме до тебе про історичність і історичний матеріал. Так, я сама розумію, і коли Олександр говорить, я вже думаю, які нові думки в мене з'являються. Але учора по закінченню, вчора був квартирник у Бориса Філоненка, була розмова Бориса із художником Миколою Коломійцем. Взагалі вона була про комікси, але в кінці Борис сказав фразу, яку я запам'ятала, і мені здалося, що вона пов'язана була із сьогоднішнім обговоренням. Я не запам'ятала дослівно, але якось ти сказав так, що коли не можна працювати з історичною пам'яттю, вдаючись до вигадки. Не можна вигадувати, коли ми говоримо про пам'ять. Я щось, мабуть, перекрутила, але нехай вже в моїй інтерпретації це тепер звучить. Бо проблема ще, яку я бачу взагалі в творах, в продукті масової культури, пов'язаному із історичними якимись документальними подіями, фактами, це те, що про кожен такий продукт, а останнім часом їх було чимало, от «Мур», і буквально через місяць виходить в прокат нарешті «Будинок слова», ми кажемо, ну нехай там є якісь вади, щось не доробили і так далі. Але ж багато людей вперше почули, тепер вони зацікавляться. Ми так після «Муру» кричали, що нехай там вони, в них помилки, вони щось перекрутили і не так подали, але це круто, тому що молоді цікаво, молодь слухає і вони почнуть читати.
Угу. Тепер ми після фільму «Будинок слово» кажемо, да, що вони всі рвонули на Вікіпедію дізнатися, хто така Раїса Троянкер, і заодно оновити в пам'яті, хто такий Володимир Сосюра. Я не вірю в це. Тому що це повторюється постійно, а отже, це не працює. І потім Томенко давали гроші не на освітні, як це в школі називається, навчальні якісь там підручні матеріали, да? Наочне приладдя. В наочне приладдя входить діафільм «Будинок слова». А давали на художнє кіно. А в результаті це що? Він має працювати просто як... Це ж не ілюстрація до уроку з української літератури, присвяченого розстріляному відродженню, як його називають у школі. Да, і знову ж таки, він і експлуатує, власне, цю метафору розстріляне відродження, бо, як не крути, фільм про Стуса і фільм про 20-ті роки треба бути надзвичайно майстерно викручуватися, щоб це не було кон'юнктурним продуктом, тому що це реально кон'юнктурна тема, вигідна, зокрема, для школи. Ми говоримо про масову культуру. От яка, які найбільші видавництва в Україні? Я приблизно уявляю, відповідь звучатиме КСД, Віват, Ранок, але насправді найбільші видавництва – ті, які друкують підручники. І це не наш формат, і не всі, кого ми знаємо. І так само фільм, в якому буде щось із шкільної програми, завжди виграватиме в якогось іншого фільму, не на цю тему. Тобто в цьому нічого поганого немає, що вони працюють ті, як освіти, в освіті одразу, але ж і вимоги вищі. Зокрема, вимоги до поєднання вигадки і ідеології, закладеної в фільм. Наскільки цей фільм має відповідати державній освітній програмі і наскільки він має порушувати якісь питання і спонукати нас до дискусії, до роздумів і так далі. Бо про що ми можемо посперечатися, дивлячись про цей фільм? Це фільм про злочин радянської влади, яка знищила український цвіт української інтелігенції на початку 30-х років. Тут є предмет для суперечки. Хтось вважає, що радянська влада не знищила цвіт української інтелігенції? Ні, ніхто так не вважає. Тобто ми всі одностайні в тлумаченні основного меседжа фільму. І коли ми сперечаємося, то тільки про художню передачу цього меседжа, про його художнє втілення. Я розумію, і я про це теж, мій квартирник було присвячено... фактичній основі «Будинку слова». Тобто ми не про фільм говорили, а про те, що було насправді, на основі яких фактів, яких подій, яке було життя «Будинку слова», на основі чого знімали, власне, фільм. Тому що світ у фільмі – це художній світ. Безперечно, там може бути... Там можна лізти до Троянкер на третій поверх, тоді як вона жила в цокольному напівпідвальному поверсі. Це нічого не означає. Насправді це і так само всі інші якісь невідповідності історичній правді, вони не важливі. Але я люблю дізнаватися думку, не люблю це слово пересічне, воно якесь таке з негативним забарвленням, але думку звичайних глядачів, сприйняття яких не спотворене знаннями, отриманими нами в університетах, не спотворене нашим завеликим знанням. Спеціалістів інших, так? Так, навіть не спеціалістів, просто людей, які дивляться цей фільм. І люди, якраз у фільмі, вони не бачать оцих помилок, які бачу я, які, типу, не відповідають там історичній правді. Але їм і не потрібна ця історична достеменність. Вони бачать безглуздя самого художнього світу. Наприклад, одна моя знайома запитала, чому у фільмі офіціантка 4 роки ходить вагітною. Я кажу, тобто, ну дивіться, каже вона, Хвильовий застрелився 33-го року, вона вже, тобто, приїхав Акімов, оселився в будинку слово, зґвалтував офіціантку, потім ще було, що це все влітку відбувається, як ви пригадуєте, в теплу пору року, скажімо так, потім Хвильовий восени або навесні, насправді навесні, але зробимо скидку, нехай він восени їздив на село і бачив голод в Україні,
І потім починаються арешти. Вона ще наполягала. Йогансена ж 37-го року заарештували, Ярину. Значить, вона з 33-го по 37-му як мінімум носила ту дитину. І потім після арешту Йогансена нарешті вона тікає разом з цією жінкою з їдальні. Пройшло 4 роки. Ну, я намагалася переконати, що, значить, да, арешт Йогансена – це не конкретно його арешт, це просто хвиля арештів. Вони вже були... Ну, і 33-го року, але ні, однаково там не збіг. І просто людина, та, вона не знає нічого, де жила Троянкер, де жив Сосюра, чого, куди хто лазив, що не було прослушки, це теж неважливо, зрештою, людям. Але це важливо для мене, про це окремо скажу. Ну, от людина бачить в цьому художньому світі, вона бачить алогічні, взагалі, несполучення різних ліній, фактів, і картинка для неї неправдива. Якби в неї закрадається сумнів, відповідно, чому вона мусить вірити у все інше, а раптом там теж немає логіки і правди. Або, ми про це вже говорили окремо із Борисом і з Олександром, ніхто з нас не здогадався, тобто ніхто не припустив, чому герої одне до одного звертаються на прізвище. Мене це одразу обурювало, особливо у випадку з Тичиною, тому що його реально поважали, на нього ніхто Тичина не казав. До нього зверталися Павло Григорович. От. І так само між собою, звісно, вони Сосюру Володію називали, у когось були які-небудь прізвиська, але на прізвище ніхто не казав. Це однаково, що я прийду, скажу: «Привіт, Паливчук, рада тебе бачити». І теж людина абсолютно із сфери IT питає, а вони оце одне до одного на прізвище, щоб вони зрозуміли, хто є хто на цій картинці, та? Бо іншого способу позначити, що це вишня, тим паче, коли, навіть якщо ви знаєте портрет вишні, актор дуже мало на нього схожий, один із найменш подібних персонажів. І, ну та, треба ж було якось Томенко. Або чому вони, а правда, що в будинку Слова була оце ж ресторан, і вони, мовляв, добре харчувались в той час, як в Україні голод. Я кажу, ні, не було. А, то це, значить, а може ресторан був потрібен, щоб їх звести всіх в одному місці? Я кажу, ну як ви здогадалися? Для того, щоб вони між собою говорили, будинок Слова не надається як житловий будинок, куди люди приходили працювати, спати, ночувати, а своє дозвілля, якраз письменницьке, вони проводили в будинку літератури, в клубі, на те клубі є, в клубі був більярд, був ресторан. Сусідня вулиця, зала, і про цей би будинок зняти фільм, так, насправді. Це було б куди цікавіше, ну, але тут, да, житловий, спальний район, житловий будинок, і треба ж було якось письменників між собою звести в одну тусовку, тому, да, от для мене це момент, що не може Семенко сидіти за одним столом із Самілом Щупаком, наприклад, але людина цього не знає, її що Щупак, що там інший сусіда за столом, це все однаково. Натомість вони розуміють, що їдальня от придумана для того, щоб звести героїв докупи. І так, мене не зачіпають всі оці історичні якісь невідповідності, тому що вони не грають ролі, але мені не подобається ключова лінія, пов'язана з Акімовим, тому що мені, як літературознавиці, яка працює з цим періодом, я розумію, доведеться надалі про це постійно говорити і спростовувати. У фільмі, фільм чорно-білий, в усіх сенсах цього слова. В ньому, як вже Саша сказав, в Акімова немає жодної позитивної риси. Гітлер любив дітей, і що там любив Геббельс? Оперу. Та? Але цей взагалі в нього, ну, нічого, ні людського немає. Він пише якісь дебільні вірші, настільки дебільні, настільки графоманські, щоб ми ж з вами теж зрозуміли. Та? Йому навіть вірш написали, коли ви з перших рядків розумієте, що це Тичина. І так само, да, всі письменники такі суперхороші, там ходять трохи не цілуються між собою, всі сидять за одними столами, люди, які насправді були кровні вороги, і не всі в будинку Слова товаришували, реально, це був просто кооператив, люди хотіли собі житло, вони купили собі, побудували спільний будинок, але це не означало, що вони припинили всякі між собою літературні суперечки, ідеологічні суперечки. Вони були всі люди різних і ідеологічних, і творчих поглядів.
І оця чорно-білий поділ, він зберігає, він не тільки просто візуально на екрані, але і в розподілі, в характеристиках він зберігається. І все зло, воно стороннє. Акімов, який приходить звідкись з боку з вулиці, гібіст, який один, тобто у фільмі діє два гібісти, які нам повинні показати цілу систему радянську, яка була хитро придумана, яка була насправді безсистемна, і оця безсистемність найбільше людей лякала, тому що мало бути провідним пролетарським критиком, за тобою могли прийти так само, як учора прийшли по Семенка. І ти ніколи не був чи не була упевненим у завтрашньому дні. І це було найстрашніше людям. Але у нас два гібісти, вони ворочають долями людей. І в мене навіть було таке враження, що якби Акімова вбили там на перших порах, то великий терор не відбувся б, в принципі, тому що тільки ці двоє головні винуватці всього, що відбувалося під час сталінського терору. А насправді все ж було неоднозначне. Да? Люди були не чорнобілі, в них були погані риси, хороші риси. І так само і сексоти були серед письменників. І так само тепер, коли читаєш ці донесення, які збереглися, збереглося не так багато. Сексоти, майже ми ніколи не дізнаємося імена цих агентів, тому що документацію здебільшого знищено. Ми знаємо про Юрія Смолича, що він був агентом на ім'я Стріла, причому підконтрольним. У них були підконтрольні і непідконтрольні агенти. І Смолич вчислився як підконтрольний агент. Вони працювали не за гроші, не за трикімнатні квартири. Боже, люди працювали просто із страху, із бажання жити. Не всі були героями, це теж правда. І спробуй тепер, спробуй глядачам, особливо молодим, школярам, розповісти, що не прийшли двоє НКВДистів і всіх повбивали, а що це було набагато страшніше, це було набагато складніше, і що ти ніколи не знаєш, чи Боря не піде і ніде не перекаже нашу вчорашню розмову, та? І анекдоти, які ми розповідали одне одному. І тут теж були паралелі. Якщо так, ну якщо заклали паралель Акімов дорівнює Путін і навіть зовнішню подібність зберегли, то можна ж було і набагато тонші паралелі провести з сьогоднішньою реальністю, показати духовну окупацію, наприклад. Тому моя найбільша претензія до фільму не до неправдивості окремих деталей, а до сумнівного загального меседжу про те, що прийшло зло, причому воно російське, а так не буває, щоб воно все було зовнішнє, те зло. І ми сьогодні теж прекрасно знаємо, що воно не завжди зовнішнє. І вбило, значить, світ української літератури. Тому мені хотілося б складності, але... тому що складність, власне, і була в історичних обставинах, і в історичних характерах, і в усьому, воно все було дуже нюансоване. Але я не знаю, чи ми можемо вимагати від цієї команди на цьому етапі таких от нюансів. Ну, ти знаєш, я з тобою абсолютно згодна. Я теж, коли думала про фільм, для мене це навіть не проста історія, а спрощена історія. Тобто це спрощена історія. Ну, мені одразу закидали, ти не цільова аудиторія, тому що, можливо, до там от певний тип продукту він заходить саме такими спрощеними історіями, і це теж потрібно. Я в цьому сумніваюся, тому що є простий приклад і музеїв, коли ми говоримо про те, чи ми маємо створювати грант-наратив, цей великий грант-наратив 1 на 40 мільйонів, да, в який ми всі будемо вірити. Ну, ми вже через таке проходили, і мені здається, що ми можемо працювати зі складнішими історіями, з різними відтінками сірого, і що ми можемо створювати не один наратив, а багато наративів, і складніші наративи. Тобто ми на це здатні, і ми не тільки здатні створювати, а я думаю, що і читачі, і глядачі здатні це сприймати.
більшість читачів і глядачів здатні це сприймати, ці такі, не такі вже спрощені історії. Я якраз згадую теж Хвильового, да, ти ж мій читач, ти мене зрозумієш. Тобто от та сама дискусія між Пилипенко і Хвильовим, наскільки простими мають бути історії, спрощеними історії, які ми популяризуємо. Люди, ми тут заговорились, може є комусь що хочеться сказати? Давайте, да, давайте. Але от зараз я, наприклад, послухала ваші виступи. Ну, я, вибачте, запізнилася, бо ну, там обставини такі. І я собі піймала на думці, що перед нашою зустрічю, перед зустрічю з вами, дуже хотілося зустрітися. Да? От, я хотіла подивитися цей фільм. А так я вас послухала, і мені тепер перехотілося його дивитися. Ні, я вам чесно кажу, я просто кажу те, що думаю. Бо ви розумієте, ці речі, отакі речі, да? Ну, мені здається, не завжди можна обговорювати з точки зору ну, прямо такої от літературознавчої такої концепції, розумієте? Це треба робити, напевно, не для загалу. Ну, одразу приходить на думку 73%. Ви розумієте? Ну, я нічого не хочу сказати там поганого, що от ми живемо вже 5 років, да, в цьому. Але, ну, деколи це спрощування треба до людей дійти, щоб вони свою точку зору склали. Так, ну, ви знаєте, тут я, ну, ми якраз і хотіли вийти з такої там якоїсь літературознавчого розбору, а що там було не так. Тут насправді і хотіли поговорити про ті меседжі, які були закладені в фільми. Мені страшенно цікаво, можна я Ярину спочатку запитаю? Страшенно цікаво, ти ж популяризуєш наші 20-ті давно. Які ти меседжі закладаєш для широкого загалу? Тому що ти виходиш за межі нашої бульбашки. І які би меседжі хотілося закласти в фільми або в твори про 20-ті роки? Тобто про що цей період? Там я почала проєкт наші 20-ті із видавництвом «Темпора» 2015 року. Із 2016 січня і дотепер ми видали 15 книжок. І мій перший редактор Олександр Стукало, значить, ми видали в січні 16-го, вийшла книжка «Антологія детективів 20-х років «Постріл на сходах». І вона за рік продалася. Боже, ми вважали, що це неймовірний успіх. За рік продалося 1000 примірників, щоб ви зрозуміли. І потім Йогансен. Взагалі Йогансена не доктор Леонардо, а репортажі. І вони ще швидше продалися. І ми друкуємо другий тираж. Я така радісна. І я кажу, ну, у нас широка аудиторія. А Стукало мені, ну, Ярино, типу, не обольщайтесь. Яка широка аудиторія в цих книжок? Я кажу, ну, це широка аудиторія для вузького кола. Я розумію, що нас читають не всі, але ж тут багато обмежень. Да? Наприклад, нас читають люди, у яких є гроші купити книжку. У нас читають люди, у яких є широкий вибір, сучасні детективи читати, Агату Крісті, чи вибрати якийсь український детектив 20-х років. Тобто я завжди була свідома, на якому тлі я працюю, що це тексти, яким 100 років, що вони не всі можуть заходити і так далі. Але масова культура, давайте популярна культура, краще казати. Популярна культура теж час від часу зверталася до цих творів, текстів, зовсім для мене несподівано. Мені напише продюсерка, співачки Роксолани кілька років тому, вже роки 4, напевно, тому. Пише: Роксолани, вийшов кліп на слова Семенка, а ми вам так вдячні, типу, бо вірші вона познаходила ж у чотиритомнику Семенка, який я видавала в наших 20-х. Я слухаю, Роксолан, розумієш, це абсолютно не моя музика. Може, тому що я просто тупо стара для неї, тому що моїй дитині музика заходила. Ліда любила кліп, Роксолану все полюбила, слова знає, пісню співала. От. І це так поступово воно докотилося до Муру, до Пивоварова із Клавдією Петрівною. Пиріг-батіг, вони теж вже 3 чи 4 роки, в них безліч пісень, але це теж нішовий продукт. Тобто в тому сенсі, що там, ну, не люблю цей поділ на елітарну, на високу культуру там, але однаково, назвімо її так, інтелектуальніша культура і популярна культура, все-таки між ними є різниця. І ну, от мені здається, що період
ура, про це взагалі говорять, давно минув. Я вже й сама на це не уповаю, коли щось нове видаємо. Але от учора була... От, власне, я про меседжі. Які меседжі ми можемо звідти? Меседжі, так. І ми, коли закладали, засновували серію, треба було придумати її назву, і в нас оце ж розстрільне відродження. Я цього не приховую, ми відштовхались від цієї назви. Ми розуміли, що треба щось не таке, тому що цей серія «Смолоскипівська», вона ж стоїть перед очима і з таким штампом «Розстріляне відродження». Так, розстрілять, і розстріляне відродження. І у нас кожна розмова про розстріляне відродження зводилась до мартиролога. Ага, і того вбили, і того вбили, і того вбили. Але етап знання, що їх знищила радянська влада, як про це нам тепер знову розказує фільм «Будинок слова, нескінчений роман». Ми цей етап давно пройшли, ще на початку 2000-х. Вже було достатньо цих книжок Жулинського із «Забуття в безсмертя». Смолоскипівська серія почала виходити. Смолоскип двічі видав антологію, перевидав Лавріненкову антологію «Розстріляне відродження». Все, ми вже все знали. Кіно ж не заходило туди, в це поле. Так, але ще й комікси не заходили. От я сподіваюся, ви ж не з цього почнете, що їх знищили радянська влада. І ми... Вона не може ні маси, вона нам не отримує. Але ж це не запишеться просто. Висока культура, ні ще щось таке. Культура або є, або її немає. Ні, ну неправда. Звичайно, не буває такого, що вона вся однакова. Ні, Таня не про це запитала. Таня запитала, який меседж я вкладаю, працюючи з цим періодом. І ми назвали серію «Наші 20-ті». Ми слово «наші» закладали багато. Що це наші з вами українські 20-ті, якими треба пишатися, так само, як американці пишаються і популяризують у всьому світі свої 20-ті. По-друге, наші. Українські, тобто в межах радянської культури, вони були окремі, вони були прикметні, у них є свої ознаки. І це не просто Павло Тичина, український радянський письменник. Він передусім наш український письменник. І якусь частину своєї творчості він був радянським письменником. По-друге, ми хотіли сказати, що хоча їм 100 років, але це ті 20-ті, які ми сьогодні приймаємо, розуміємо. І треба сказати, що всі, починаючи там, з Дагдотерс, Пирога Батога, Роксолани і Пивоварова, до сьогодні Жадана, який назвами своїх книжок бере балади про війну відбудову, Скрипниківка і так далі. Жадан же ж часто апелює до 20-х років. Що це все разом доводить ще раз, що та культура 20-х років, створена 100 років тому, і література, і театр, і кіно, починаючи з Довженка, і менш відома нам сьогодні музика, але вони нам сьогодні зрозумілі, ми до них повертаємося, ми відшукуємо в них нові сенси, і вони наші, ну, ми їх все назавжди присвоїли, експропріювали, і відмовлятися більше не будемо. Тому мені завжди більше хотілося говорити про їхнє життя і творчість. Я вважаю, що одна з прикмет цього періоду – це оця велика така життєрадісність попри все. І хотілося, щоб ми не забували про те, що їм жити і працювати було в радість, і тому вони нам, власне, і залишили такий спадок, з яким ми до сьогодні працюємо і надихаємося. І щоб цю життєрадісність ми перебрали сьогодні, щоб це припинило бути мартирологом, щоб це був, зараз згадаю, як там в літярмарку було, веселий, строкатий і веселий ярмарок добродушних людей. Щоб вони для нас стали таким от літературним ярмарком, який до чогось спонукав, підштовхував, дарував якісь ідеї, а не перетворився просто на список розстріляних письменників, митців. Ну, в будь-якому випадку пам'ять – це все одно конструкт, ми це розуміємо. І ми не можемо відтворювати те, що було, ми просто не зможемо цього зробити. Так. І ми все одно будемо конструювати, свій образ 20-х років. Ну, зараз одне питання Борису, і потім зал, я бачу, ліс рук, і це приємно. І потім мікрофон просто пущу туди, і все. Можемо піти. Ні. Це.
І все ж таки, які меседжі, я знаю, що ти приїхав на резиденцію комікс про Сосюру, починаємо з Сосюри, але я думаю, що це тільки перший буде про 20-ті роки. Які меседжі ти хочеш передавати? Да? Що для нашої пам'яті спільної будуть давати ці комікси? Ну, принаймні, що ти хочеш, що ти закладаєш? Ну, так, що вони дадуть, то вже інша історія. От що закладаєш? Це вже тут така буде подія, як вони щось там не так зробили. Я трошечки з іншого боку зайду і відповім на це питання. Я дивився кілька оглядів фільму «Будинок слово», і були для мене доволі прикметні приклади критики цього фільму, які мене обурили трошки більше, ніж сам фільм. І для мене, якби... Ну, цей фільм вже відбувся, якби ми його не перезнімемо, іншим він не буде. І для мене важливо якби спробувати зрозуміти, що хотіли сказати автори, що я побачив, в чому тут різниця. І ну, насправді, я думаю, великий плюс цього фільму в тому, що ми от маємо цю розмову, і ця розмова дуже виходить за межі цього фільму. Та в будь-якому разі це ще один етап, на якому ми можемо цю тему переглянути і поговорити про неї. От одна цитата мені запам'яталася з пані Віри Агеєвої про те, що якщо фільм називається «Будинок слово», він не може бути про буфетницю. От ви згодні, так? Вибачте, я буду опонентом вашої позиції. Я думаю, що відома ця тема «Будинок слово», невідома ця тема. Коли художник чи художниця береться за роботу з таким матеріалом безкінечним, ну якби це як це актуальна безкінечність. Це такий внутрішній світ, в якому просто в залежності від того, як ти його наближуєш і віддаляєш, ти бачиш дуже багато. Забагато цікавих людей на квадратний метр. Можна робити все, що завгодно, і на мій смак, та було б непогано і через буфетницю це розказати, якби був буфет. Да? От тут якби теж така є пастка того, що та, от, розуміючи якби масштаб того, що таке «Будинок слово», і яка от ці от всі персонажі, які з'являються на 2 секунди в кадрі, та, ну, я думаю, це одне з рішень художніх відмовитись від цього всього та, і вигадати персонажа, який міг би, наприклад, двірника, да, важливого героя для цього будинку. Да, тому що через такого героя ми можемо зрозуміти те, про що вже Ярина казала, і про те, про що цей фільм не став, але міг би стати, знову ж, це якби на полях фільму, це не моя критика цього фільму, але для мене якби ця історія, цей фільм більше підсвічує якби саму похибку такого підходу, в якому є вигаданий негативний персонаж, який зовсім окремий від хороших персонажів головних. Тому що «Будинок слово», ну, мені здається, що це дуже складна історія про якби витоки і того світу, в якому ми досі живемо, та такого недобитого, живучого сталінізму. Тому що сталінізм, ну, це дуже стрьомно. Сталінізм – це про те, як ти не знаєш, з ким ти розмовляєш і чого від цього очікувати. Для цього не потрібно вигадувати кімнату з прослуховуванням. Тому достатньо просто говорити. Та так само, як сьогоднішні смартфони визначають, яку рекламу нам показувати, просто тому що ми згадуємо якісь слова і вони нас чують. Ну, так само працює і не обов'язково говорити таємну інформацію. Достатньо говорити іншою мовою, щоб потрапити в зону ризику. І те, що це безсистемний терор, це теж дуже важливо. Та, що якби системність цього терору полягає в тому, щоб він не виглядав системно. І це якби найстрашніша річ. Я тут, коли Ярина говорила, згадав фільм Джона Карпентера «The Thing», дещо, щось, не знаю, як це українською перекладається, з Куртом Расселом молодим. Та фільм про арктичну станцію, в якій з'являється такий іншопланетянин, який, в чому його особливість, він переходить з одного тіла в інше. І ти якби спілкуєшся зі своїми знайомими людьми, але хтось з них вже цей іншопланетянин. І от для мене фільм Карпентера, він більше про «Будинок слово», ніж фільм «Будинок слово», власне, який ми обговорюємо. Тому я не людина меседжів,
так скажімо. Та мені цікаво, ну, якби слідкувати, бачити, досліджувати меседжі. Тут так Квентін Тарантіно так теж казав, я от згадав. Та важливо зробити хороший фільм, а що там за меседж буде, ви подивитесь вже в процесі. Тому, ну, якби для мене цікаво розуміти більше деталей, більше нюансів, от, читати різні рецензії, різні інтерпретації, тому що часу пройшло багато, рецензій було багато в різні часи, в різних політичних ситуаціях. І для мене оце цікаво, і цим ми якби плануємо займатися в наших історіях. Звісно, там буде і про радянську владу, звісно, там буде і про всі трагічні моменти, тому що, ну, для мене якби головна особиста історія полягає в, можна назвати це, відповідальністю мистецтва за трагедії 20-го століття, можна сказати, якусь неможливість якби впоратись з цими подіями, або можливість, ну, якби, для мене це історія от про побут того часу, про стосунки і про взагалі місце художника в цьому, тому що письменник, художник – це велика фігура в той період. Та от вчора Коля Коломієць говорив про те, що для його учениць і учнів письменник часто сприймається одразу як мертвий письменник. Та що це якби людина, яка вже сталася і колись давно до їхнього народження. Та оце якби враження, воно додається до розуміння про якби письменника як вагомої людини в суспільстві. Та і оця соціальна історія, і дрібна якась історія відносин, вона для мене дуже важлива, тому що я розумію, що Голодомор був не тільки на селі, і голодні люди заходили в будинок слова. Та що це за взаємодія? Та от ми маємо документи, та маємо там в третій роті півсторінки про це у Сосюре. Маємо якби різні історії і спогади, і це якби важливий період саме от цього становлення такого типу людських стосунків, в яких кожен сам за себе. Кожен довіряє тільки собі, і собі навіть інколи не довіряє. Та? І я думаю, що ми досі якби живемо в рудиментах цієї системи. Державні інституції там досі побудовані на закладених в сталінську епоху речах, які, ну, для мене це велика проблема. От з цим я якби пробую якось боротись. Через комікс. Так, да, звісно, це через речі, які першими будуть спалені і, да, і втрачені. Дякую дуже. Ну що, я обіцяла мікрофон передати. Дякую. Я, якщо можна, почну з компліменту, бо мені здається, що дійсно українське кіно зміниться, коли подібна історія «Будинка слова» буде розказана через очі двірника чи буфетниці. І це буде просто у нас інше кіно. Але я хотів, якщо можна, не про «Будинок слова» знову таки, бо я й не бачу фільми, я вдовольнився рецензіями, не думаю, що буду дивитись. Ну, такий мій висновок за останні, да, пару тижнів. Але мене зацікавила ваша, початок вашої розмови про масову культуру, історичну тематику в ній. Я розумію, що загалом про, ну, я скажу історичну тематику, хоча там історики професійні плювались, бо я маю на увазі той же «Гладіатор», да, але там є ідея. І можна це називати пропагандою насправді в широкому сенсі, бо там і Максимус, да, він помирає зі словами про республіку, і Марк Аврелій мріє про республіку. І зрозуміло, чому це знімають американці. Або «Патріот» з Мелом Гібсоном, і він каже про те, що кожне місцеве ком'юніті має мати свій голос. І це теж зрозумілий меседж. Але от я подивився на Вікіпедії топ-100 касових українських фільмів за весь час. І там я б сказав, що українці, мабуть, взагалі не люблять історичне кіно тоді, бо там фактично немає, ну, якщо не вважати «Аватар» там історичним фільмом, да, там про корінних народів там Америки і там білих людей. Не будемо його вважати. Там є два історичних фільми, які мені знову показують, що насправді історична пропаганда у нас теж може працювати. Є на 13-му, здається, місці фільм «Адмірал» і на 33-му фільм «Сталінград». Тобто, насправді, ця тематика теж може у нас працювати, але у мене тоді дійсно питання, чому якби саме українська історична тематика абсолютно у нас не працює. Я зрозумію, що, може, наше кіно дійсно заручник тієї ситуації, коли це
державне фінансування їм якби плювати, ну, це грубо. Не дуже їх непокоїть, як буде дивитись масовий глядач, але з іншого боку, ну, в принципі, в тій же Росії подібна ситуація. Але тим не менше, вони створюють такий вдалий пропагандистський продукт, який завойовує глядача і завойовував глядача і в ближніх країнах, да? Однією з яких були і ми. Його немає в топ-100 і близько. Якщо ви хочете коментувати одразу. Я просто, можна теж репліка от одразу стосовно історичного кіно і заодно альтернативної історії. Бо для того, щоб знімати альтернативну історію, треба знати історію для початку. Бо там історія, яку знімав той самий Тарантіно, це зовсім якби інша історія. У нас переважна більшість населення не знає правдивої історії нашої, тому якби для того, щоб ми почали знімати альтернативні історії з таким ступенем таланту, як у Тарантіно, треба спочатку зняти просто історичне гарне українське наше кіно. Це стосовно от репліки, що у нас немає, у нас є інтерес, просто не знімається так історичне кіно, і це вже так проблема таланта митців, які знімають такі кіно. Бо історичні кіно, які вийшли у нас, я дивлюсь всі наші фільми, які виходять, то там дуже багато претензій, власне, і до крутів, які були зняті, і до заборонених, і до всього іншого. Тобто це, якби, подивишся таке історичне кіно, і потім ні історії не будеш знати, ні в кіно в українське не підеш. От. Я підозрюю, що з «Будинком слова» може бути така сама подальша історія, тому що, якби, з бажанням зняти масове кіно, популярне кіно, щоб долучити особливо молодь, яку не знає, подали не зовсім правдиву, я так скажу, історію, якби, і відповідно далі потім буде і ще гірше. Ну, не знаю, але зустрічала багатьох людей, які коли дізнавалися, що я з Харкова, говорила: о, «Будинок слова», ми бачили фільм. І їх зацікавив «Будинок слова», що, ну, теж є таке. Але чому британці можуть знімати серіал «Корона» на такому рівні, що ти не можеш... Я розумію, що у нас немає таких засобів, а ми не можемо зняти той самий серіал про «Будинок слова» історичний, щоб у всіх щелепа відвалилася? Здається, після чергового сплеску обговорення з приводу історичного жанру в національному кіно, це було після виходу на екрани таємного щоденника Сімона Петлюри. І знову всі почали заламувати руки, як же так. І один відомий український режисер сказав, що... І насправді я погоджуюсь з ним, я пристаю на цю думку, що талановиті режисери, які в нас, звісно, є, вони не беруться за історичні теми, тому що вони розуміють, що вони мають пристосовуватися до смаків чиновників, які виділяють гроші. І те, що вони зможуть зняти, буде неприйнятним вже на стадії отримування фінансування. І, ну, насправді в нас були якісь схожі історії, коли проекти, які вибивались за рамки такої дуже чорно-білої картини світу, вони ніякого фінансування не отримували. Навіть якщо вони базувалися на історичних джерелах, на фактах, на речах, які, ну, мені принаймні видаються такими, які абсолютно не суперечать якимось сучасним патріотичним цінностям, але вони були, ну, якимось не дуже прямолінійними. І тому в нас це такий історичний жанр, простір для того, щоб знімати, ось з'являється, наприклад, якийсь фільм на таку чи на таку тему, і одразу всім зрозуміло, яким цей фільм буде. Без жодного шага вправо, шага вліво. І я просто, я перепрошую, я не хотів би, щоб це виглядало так, що я хочу сказати, ніби в нас немає по-справжньому фільмів
саме дражливих, некомфортних, посвячених якимось темам, які можуть здатися в наш час недоречними чиновникам чи навіть звичайним глядачам. Просто в нас насправді є дуже гарні фільми і про війну хоча б, але здається, це чомусь саме в історичній проблематиці в нас чогось справді цікаво все ще не виходило. Зараз буду казати такі вкусовщину свою. Я взагалі не впевнений, що варто знімати художнє кіно. Тим більше на історичну тематику. Бо це супер особиста думка. Колись в мене була розмова з Романом Хімеєм, можливо, ви чули це ім'я. Це оператор, художник і режисер деяких фільмів, призер всяких мистецьких премій. Коли ми ще тільки знайомились, Роман дізнався, що я знімав кіно колись. І він запитав, про що це було? Я сказав, це художній фільм. І у Романа так трошки скривилось обличчя. І я кажу, це було в 2012 році. Він каже, тоді ще можна було. Бо художній фільм в ситуації, коли таке хороше документальне кіно, так теж не завжди було. Я пам'ятаю, як Альфред Хічкок ще дозволяв собі казати, що документальний фільм – це такий самий художній фільм, тільки його нудно дивитись. Зараз документальне кіно зовсім не нудне, і здається, що інколи, як глядачі і глядачки, ми опиняємось в ситуації, чи ми готові дивитись чиюсь художню роботу на історичну тему, чи ми краще подивимось якийсь дуже непоганий, цікавий документальний фільм на цю тему. Та це така конкуренція, дуже не на користь якби художника, якому, якщо за це братися, треба мати дуже багато всього. Починаючи з хорошого фінансування, ваше питання про британське кіно, я думаю, багато тут говорить, бо корона – це, і не тільки корона, це результат дуже багатьох, зрозуміло, чому це неможливо. Гроші, кіноакадемія, акторська школа. Вибачте, в будинку слова, я переживав 20 хвилин, коли я звикну до цієї акторської школи. Так? Я не можу, мені важко дуже, фізично важко. Це така радикальна відповідь просто про те, що історичне кіно, мені здається, дуже складний рівень задачі. Якщо ви хочете зняти ще про війну, то подивіться, як канал HBO, який знімає «Гру престолів», «True Detective», вони банкрутіють на своїх фільмах, які дивиться весь світ. Після «Гри престолів» HBO були в ситуації, коли, можливо, в них не вистачить грошей, щоб існувати далі. Тому що вони вкладають купу грошей, 15 мільйонів доларів в одну серію. Це я все до чого. Хотів вивести до якоїсь великої проблеми для мене. Я все, що ми обговорювали до цього, мені здається таким дискусійним, але є речі в фільмі «Будинок слова», які мене дійсно зачепили, а саме згадка в подяках пані Марини Кудерчук. Можливо, ви знаєте цю історію, що багато років Довженко-центр перебуває під тиском державних інституцій, і фактично ми переживаємо якесь таке дуже повільне знищення інституції Довженко-центр. І пані Марина Кудерчук є однією з дуже важливих агенток цього знищення. І коли я бачу цю подяку, я не до кінця, та це повністю змінює моє враження від фільму. Я думаю, про що цей фільм? Та, якщо це був фільм про те, що є погані і хороші, є отака історія. От у мене виникає питання, як я маю думати про цю подяку, та, і що це говорить для мене як сучасного глядача, який знаходиться теж в ситуації необхідності підтримати життя взагалі кіноархіву. Та, можливо, є відповіді на це, я був би дуже вдячний, бо я навіть не впевнений, що фінансування Держкіно зобов'язує дякувати окремим людям.
Насправді відповідь просто у скрутному становищі українського кіно. Я не можу сказати, наскільки це було обов'язково, але я пам'ятаю, що з тих часів, коли почали з'являтися більш, ну так би мовити, системно українські фільми, стало зрозуміло, що багато з них і кращих цих фільмів фінансувалося за рахунок, ну, якогось там, ну, скажімо, фонду Ахметова. При Копилової, скажімо, при першій очільниці Держкіно, при якій стартував цей, ця новітня система, фактично вона її ввела, ця новітня система конкурсів на отримання держфінансування, її у фільмах наприкінці титрів не згадували. Ільєнка почали згадувати, і я постійно його бачив у титрах. Ну і так само я почав бачити Кондрачук. Ну, що ж тут поробиш? Я пам'ятаю, здається, перед другим томом, чи може перед першим, Дон Кіхота Сервантеса, було вміщено дуже таке велике присвята якомусь графу, з якого Сервантес, він йому дякує, яка це неймовірно благородна, гарна людина. А потім ти читаєш, що це просто фактично розбійник з великої дороги, тупий невиглас, який, ну і Сервантеса просто в нього немало, в нього не було іншого виходу, як йому подякувати. І, ну, насправді, є історії, коли, ну, фактично, найкращі українські фільми і сучасні українські фільми виходили завдяки підтримці навіть гірших людей, ніж Кондрачук, ну, скажімо, якихось, ну, фактично, бандитів, чи які давали на ці фільми гроші. І, ну, просто... Ну, що, оскільки я люблю кінематограф, власне, і український кінематограф, ну, я волію якось для себе це виправдовувати. Можна питання ставити? Чутно? Добре. Я, вперше, хотів подякувати за цю дискусію, тому що коли дивишся в якихось постах, ну, в інтернеті, в Фейсбуці, наприклад, якісь дискусії навколо фільму, то складається таке відчуття, що у нього є якась така броня, що він занадто правильний в умовах війни, і тому його критикувати не треба. І дуже часто бачиш коментарі, імперативи такі, що це треба знати. Так, треба водити дітей на це кіно. І... Вже коли я читав ці дискусії, я подумав, що дійсно, напевно, є певний такий момент пропагандизму у фільмі, але треба завжди думати над дефініціями. От як на мене, то коли ми говоримо про історичне кіно, то думаючи про дефініції, я б сказав, що це ставлення авторів до їхнього продукту, тобто їхнє усвідомлення чи неусвідомлення конструювання з історичної цієї тканини певного наративу. І якщо ми беремо «Будинок слова» і дискусію навколо нього, то, ну, для мене найперший такий матеріал, який в голову приходить, це інтерв'ю на BBC, то там я побачив якраз позицію, що ми оповідаємо вам історичну правду. Там дуже часто звучить слово «факт». Ми кажемо вам факти, і оце якесь неусвідомлення авторів, що вони роблять певний наратив і що вони змінюють речі заради цього наративу, от воно і є ознакою певного пропагандизму. Але я перейду до тих якихось конкретних поінтів, які я хотів відзначити. А перший з них – це перспектива. Тобто дуже багато було сказано, я солідаризуюсь з чорно-біле. І у мене одразу виникає питання, чому ж, якщо ми обираємо таку перспективу чорно-білу, ми ставимо перспективу оповіді на чорну сторону. Тобто чому ми знімаємо фільм про «Будинок слова», а там головний герой є силою, яка бореться проти «Будинку слова». Це дуже дивно обирати таке. Тобто я собі от сьогодні в черговий раз прилітала Каба, я подумав, от якийсь час по тому пройде і знімуть фільм про обстріли Харкова, і там головний герой буде людина за установкою С-300 в Білгороді. Ну, це трошки абсурдно. І тут я таке ж відчув.
А другий поінт, який я хотів відзначити, це меседжі. Так, які меседжі фільм дав. І от один з меседжів, які відзначив, напевно, всі, це метафора, дуже натуралістично втілена, про те, що радянська влада зґвалтувала українську культуру. І, ну, мені здалось, що це було трошки дивно з точки зору художнього засобу. Це було занадто натуралістично. Аж дві сцени. І я не міг зрозуміти, навіщо так прямо використовувати такий момент. І ще є проблемка, що на початку фільму нема ніяких дисклеймерів. Тобто, коли я потім згадую фейсбучні коментарі, що дітей треба водити, я думаю, може ні, може не треба. Так, і третій поінт – це про завершення фільму, тому що от мені, як людині трошки збоку до українського літературознавства, здається, що є, ну, якщо спрощувати, два плюси бачення нашого 20-х років. Це наші 20-ті, і це розстріляне відродження. Це такий позитивний полюс, така оптимістична візія і більш песимістична. І, відповідно, автори обрали, напевно, найчорнішу з версії розстріляного відродження. Це дуже трагічна історія. І тому у мене питання, ну, чи дійсно такий фінал пасує фільму? Тобто показати систему, яка колективно в образі Якіма знищує, яка гвалтує, яка все це інше робить, але потім його в кінці вбити, тому що інакше не можна як так вибудувати сюжет. Але ж, якщо це усвідомо уособлення системи, а чи вмерла радянська система, коли вони розстріляли письменників? Ні, вона продовжила жити. І це теж говорить про певне небажання авторів якоїсь дорослої дискусії, тому що вони не готові були нам показати справжню трагедію. Вони нам показали дуже трагічний фільм з трагічно-оптимістичним фіналом. Хотілося б, щоб ми дійсно могли поглянути на цю історію Будинку Слова і загалом радянського періоду як дорослі люди, а не так, що там були от кілька поганих дядьок, вони накоїли погані речі, але потім відбулась перемога і Союз розвалився. Ну, дуже спрощено, і погоджуюсь зі всіма репліками, що і у фільмі відчувалося це спрощеність, занадто сильна спрощеність. Дякую. Я інколи думаю, може, це був гротеск, а я не зрозуміла. Головний герой гротескний, буфетниця з офіціанткою, те зґвалтування. Навіть якщо, окей, він зґвалтував українську культуру в особі офіціантки, чи це офіціантка втілює українську культуру, а Раїсу Троянкер він якраз і не зґвалтував. Ну, реально, а особливо спосіб убити його манною кашею, гротескнішого варіанту, мабуть, не можна було придумати. Може, це правда гротеск? Зґвалтування. Про це гарно казав якось Богдан Шумилович на одній з своїх лекцій, що коли він навчався ще за Совка, типу, в академії мистецтв, йому його професор розповідав щодо картин там Катерина. Типа, і що він каже, ну бачите Катерина? Ну Катерина – це Україна. А Шумилович думав, якого хіра це Україна? Хто сказав? Хто сказав, що Катерина – це у нас Україна? Але я, до речі, фільм не подивився. Мене врятувала повітряна тривога. От, можливі пуски СТУ-95. Але, типу, мені скоріше зацікавило зараз в цьому дискусії, типу, взагалі питання щодо історичного, ось цього сенсу, типу, що таке історичне кіно. Тому що я, чесно кажучи, взагалі не розумію, що таке історичне кіно в цьому контексті взагалі. Тобто, ну, тобто, ми можемо зрозуміти, що як воно якось повинно апелювати до якоїсь історичності. Але, ну, коли ти дивишся, наприклад, «Апокаліпсис сьогодні», типу, ти не думаєш про те, що це фільм, типу, про війну в Вьетнамі. Ну, тобто, у тебе немає цього, в фокусі цього постійно. Ти просто дивишся фільм, і, типу, ну, я коли це дивлюся, скоріше думаю про те, який це не екологічний фільм з точки зору зараз. Або, наприклад, там «Титанік» той самий. Ну, типу, ніхто не думає про «Титанік» навіть уже в категоріях того, що це якась історична подія. І, власне, типу,
питання тут нема. Типу, я скоріше просто думки навалюю. Щодо того, що коли ми, наприклад, кажемо про історичні фільми щодо Другої світової війни, наприклад, то насправді єдиним як таким фільмом, який дійсно нам розповідає про події Другої світової війни, це є «Біла стрічка Ханеки», яка взагалі про умовно там події під час там першої там чи після неї. І, власне, цей момент історичності, він заключає, полягає якраз в тому, що нам, в принципі, показують, що є якісь причини, є якісь наслідки. А в даному випадку ми не бачимо ні причини, ні наслідки, ми бачимо якусь таку кашу, не зрозуміло, що зроблено, і не зрозуміло, для чого ну, таку, це розповідати. Ось. Да. Стосовно месенджів, я сьогодні подивилася це кіно, але я не додивилася трошечки фіналу через те, що в Нікольському світло зникло світло через каби. Але, здається, тепер я знаю, що його отруїли манною кашею. Я переживала за неї дуже. Насправді ні. Ну, а в мене питання, от в мене було весь фільм, ну, з другої його половини, мабуть, навіть раніше, дивне відчуття. Так, дуже схожий цей головний злодій на Путіна, ну дуже, а хвильовий мені дуже схожий на Зеленського. І я навіть голос, я думала, боже, невже він озвучив? Та ні, він же тоді якби, ну... І я ще гуглила під час сеансу, коли вийшов цей фільм, 21-й рік, вірно? Ну, тобто, не було повномасштабного вторгнення, але вже був Донбас, але якби не було такого сильного протистояння, і я думаю, невже справді цю метафору хотіли вплести? Невже її зробили? Навіщо? Чи це моє викривлення? Думаю, а чи було таке викривлення, от як в мене, да? Чи було воно в, ну, метою, однією з цілей? Просто от цікаво, що ви думаєте. Чи, може, в когось ще було таке викривлення, хто дивився? Тут є хто ще дивився? Лес рук. Дякую. Ну, ні, ну там схожість з Путіним очевидна. Щодо Зеленського, от я от від вас почула, у мене не було таких асоціацій. Я навіть була фото хвильового спеціально, і мені здається, що хвильовий фільм є більш схожий на Зеленського, ніж на хвильового. Ну, знов-таки, це художній фільм, і, ну, можливо, да, ну, можливо, була колись така мода, я не знаю, я не... критик кіно, коли грим накладали настільки, щоб не було неможливо було відрізнити, да, від якихось фото персонажа. Це був такий, да, ні, це те, історичний що, кіно. Те, що Кімов – це Путін, звичайно, це його ж звати Владимир Владимирович. Тобто це остання вказівка на те, що це Путін. Режисер дуже, режисер щасливий, коли ви впізнаєте в ньому Путіна. Знаю з приватної розмови з режисером. Але, думаю, про Зеленського це все-таки ваша фантазія дефантазувала, бо навряд чи закладали цю. Фільм вийшов зараз, в прокат 9 травня щойно вийшов, але відзнято його було так. Зйомки було завершено 21-го року, просто ще там монтаж і так далі, поки аж дотепер його доробляли. Я згадала, як мені колись мій чоловік сказав, що він знає єдине українське історичне кіно «За двома зайцями». Можливо, да, можливо, в цьому є сенс. Але, знаєте, от після фільму про Стуса ми не влаштовували таке обговорення, а після фільму «Будинок слова» чомусь напрошувались поговорити, і чомусь дуже багато дискусій довкола цього фільму. От мені цікаво, як ви думаєте, чому? Ну, таке вже останнє питання, і потім, якщо... Будь-який продукт про 20-ті буде збурювати дискусії. Ну, я думаю, тут багато збіглося, і той таки Путін, ну, в смислі, закладений в Акімова Путін, спрацював, тому що фільм завершили 21-го року, тут вторгнення, і ми його дивимося вже на скільки часу пройшло, ми вже переварили, ми вже зовсім інакше сприймаємо, що було до, що було після 24 лютого. От, спрацювали історичні обставини. Історичні обставини спрацювали на те, що знову поновився інтерес до наших 20-х. Я вам кажу, що я працюю з цим з 15-го року. Ну, з 15-го року я працюю в популяризаторському вже полі, тому що до того я працювала просто як суто науковиця, яка приїздила сюди на Єгансенознавче читання.
Але з 15-го року я бачу, як продукт, тобто як наші 20-ті час від часу перепливають в інші продукти, і Дах Дотер з цим працюють, там у них чимало пісень. Я якось навіть робила підбірку пісень, і цей же Жоторвальд, у них є пісня на вірші Плужника, але це все такі одиничні точки були. А тепер і вторгнення на останню чергу стимулювало цей інтерес, тому що, по-перше, з 20-го року ті 20-ті стають нашими-нашими, ми теж живемо тепер у 20-х, закономірно виникає інтерес, а як воно було 100 років тому, дуже багато історичних дрібних паралелей, і те, що ті люди вважали, що вони живуть в незалежній республіці і можуть творити незалежну культуру, і в них була державна підтримка, і вони встигли за 10 років багато зробити, ми маємо незалежність і намагаємося творити незалежну культуру вже 30 років, і тільки тепер ми якось розкачалися, щоб щось створювати, і цей інтерес зріс до культури столітньої давності вже. От, ну і так, і оцей інтерес, який реалізується, фільм же ж, да, вже йому скільки, 2-3 роки виходить, але виходить проект «Мур», це такий великий проект, і вже ж, да, задайте, скільки це, 2 місяці тому якось і говорили, неважливо, всі наші дискусії неважливі, це слухає молодь, все, вони побігли, зараз дізнаються. Через 2 місяці ми отримуємо «Будинок слова», всі ті самі розмови. Я так думаю, коли восени вийде що-небудь по 20-х роках, знову всі закричать: «О, ура!» Ми знову всі цим зацікавилися. Але... Ну, я сподіваюся, що реально цього буде більше. І дискусія, зокрема, тому що в нас кожен продукт про наші 20-ті, про цей історичний період одиничний. «Мур» сам по собі одиничний. Інших таких схожих проєктів немає, так? Фільм теж одиничний. Інших фільмів про цей період немає. Згадай, «П'ятий Харків» на ювілей Сковороди, грудень 22-го року, і в нас був круглий стіл з Жадином і Стасіневичем, правильно, про 20-ті в популярній культурі, і Жадан так ловить. Ну, я хочу спитати, от чого б ти ще хотіла, щоб було в популярній культурі про 20-ті роки? Я сказала, комікси, в першу чергу, до речі, тоді сказала, є запис, да? Докази, факти. Я сказала, що комікси, кіно, зокрема, я хочу не кіно про цих письменників, а хочу екранізації їхніх творів. Я не знаю, там, від «Чотирьох шабель» до екранізації «Хвильового». У нас же ж екранізації 20-х років, подумайте. Кілька творів «Хвильового» екранізовано. «Підмогильний» є 2 фільми за оповіданнями, один страшніший за інший. Я не жартую, це вже точно. От. І що ще? О, ну, да, але що пізніший твір, тобто він про 20-ті, але написано його не в 20-тих. Я хотіла, от, щоб саме те, що актуальне їм було. От «Місто», ми ж його читаємо, да, обговорюємо, а коли вже його екранізують? Чи там невеличку драму? Я ходила на вистави, да, я в Києві якось заповзялася, все, що по наших 20-тих, відходити всі вистави. Пішла на «Місто». Теж дуже дивна постановка, яка закінчується, отак крутиться колесо велике ніби, і люди під ним проходять, що колесо історії їх закручує, і переламує, переминає, і їх немає. А тут же ж на екрані проєктують нам весь правильний меседж про 20-ті роки. Їх убила радянська влада. Тобто вони навіть з міста Підмогильного зуміли зробити той самий ідеологічне гасло, до якого нас підводить і фільм «Будинок слова». І мені б хотілося, щоб це припинилося, щоб ми говорили в інших ключах, про що те місто, про що невеличка драма, про що я романтика. Да, я ходила на 2 вистави за я романтикою, і оце було цікаво, тому що це були дуже різні інтерпретації. Мені хотілося, щоб було більше інтерпретацій тих текстів, і щоб і мультики були. Так, тобто, що більше всього буде, і у нас буде вибір. А зараз у нас вибору немає, ми хочемо знати про 20-ті, ми йдемо на «Будинок слова». Ми слухаємо «Мур», ми ще слухаємо пару виконавців, ну і читаємо книжки, да, це все, що нам залишається. Але молодь хоче іншого, і дискусії неминучі, поки його не буде всього багато. Поки у нас вибору немає, ми будемо з вами топтатися на одному місці і постійно говорити, що нам подобається, не подобається вже. У нас дійсно часто кажуть, що якесь більш, скажімо так, неоднозначне відображення цих тем, цієї проблематики, воно
не на часі. Але я вірю, що ми не можемо викорінювати одні пропагандистські міфи, вивертаючи їх наізнанку. Скажімо так, звертатися до музею соціалізму, брати звідти якісь полуфабрикати, додавати до них телемелодраматичну стилістику та актуальні ідеологічні меседжі і робити з цього сучасне мистецтво. Я зараз я кажу не про фільм Томенка, який все ж набагато кращий, ніж звичайні фільми цього жанру. Я кажу взагалі. І мені видається, що подолати радянські практики, радянські уявлення можна не іншою брехнею, а правдою, і її художнім творчим відображенням, і дослідницьким осмисленням, і суспільним обговоренням. І письменники, зокрема письменники, які жили у будинку слова, ті кращі з них, чиї твори залишилися в нашій культурі, не всі з них були сміливими людьми, але всі були, ті, хто залишився зараз з нами, вони всі були сміливими художниками. І вони, хоча їх існування практично переважної більшості з них було невіддільне від компромісів, для когось і якесь зрадництво не було чуже, але всі вони творили якісь неймовірні художні звитяги. І мені видається дуже дивною думка, що якщо такі твори, якщо ви їх творили у 20-х, чи, скажімо, у 60-х, у 70-х під час тоталітарного режиму, що в сучасній демократичній Україні наші автори не можуть собі цього дозволити. Ну, насправді в нас, як я вже казав, як ми казали, в нас дійсно є блискуче, сміливе кіно і літературні твори, але ну, будемо сподіватися, що і до історичного жанру це теж дійде. Ну, скажу щось хороше наприкінці. Мені здається, я себе редагую. Ну, раніше була така... такий заколдований простір українського кіно, коли все хороше знімалось про Карпати. І, ну, дійсно, найкращі фільми. Так? І мені здається, що ми вже покинули це коло. Це плюс, це не тільки про «Будинок слова», це про багато нових фільмів. І «Будинок слова», я думаю, що дискусія щодо нього виникає через всі ті речі, які Ярина назвала. Тобто цей фільм був очікуваний. Це не з'явилося як іншопланетна сутність. Це з'явилося на певний запит, і в тому числі на запит того, щоб щось зрозуміти про свою історію. І саме це спрацювало проти фільму, мені здається. Так? Він, можливо, недостатньо художній, навіть я б сказав. Так? Що якби він був ще більш художнім, це б було зрозуміло, що тут немає оцієї подвійної гри в історію чи вигадку. З іншого боку, це фільм, який та грає на нашому цьому постійному відчутті, що щось, все, що робилось тоді, якось дуже сильно з нами пов'язано. Ми дуже багато впізнаємо в текстах 20-х років, не обов'язково художніх, та там Рушевського почитати. Постійно це коло, якби, на яке ми повертаємось, та тільки в якихось зовсім інших обставинах. І те, що це хронологічно ближче до нас, це, чим ближче буде хронологічно, тим більш буде проблематично, та якби буде більше людей, які знають, як це спростувати, і тому що борються за щось дуже більш зрозуміле собі, ніж те, що там знаходиться в зоні там літератури 19 століття, наприклад. Та. Тому ось десь така історія. Для мене це дуже позитивно, що ми наближаємось до сучасності. Я людина, яка працює більше якби з сучасною культурою, і для мене «Будинок слова» якби от не спрацював якби по цьому параметру. Та що я готовий дозволити тут
дуже багато експерименту, але я його не знайшов. Навпаки, знайшов багато впізнавань того, що мені вже не так цікаво. Там я от щось згадав з хороших фільмів. Я не знаю, як вам, я дуже люблю фільм «Стоп, земля» Катерини Горностай. І от там теж, я пам'ятаю, що ми подивилися цей фільм. І у нас була дискусія про саундтрек на шкільних дискотеках. Що от, ну, я, власне, казав, що такого бути не може. Це занадто хороша музика. На моїй шкільній дискотеці таке було, що я туди просто навіть не ходив, чуючи ці якби завивання. Але от така художня умовність мені абсолютно якби зрозуміла, тому що я розумію якби типічність цього кіно, і про що воно, і як цей вигаданий, хороший саундтрек на шкільній дискотеці докладається до того, що мені хоче сказати Катерина Горностай. Та, ось. Хотів останнє сказати, що якщо ви не дивилися фільм «Фрагменти льоду», який нещодавно був презентований на DocuDays і виграв якийсь фільм, якийсь приз, то от на мене, у мене чомусь, це абсолютно не, теж не науково, але от мені прям хотілося пост написати про те, що якщо у вас були очікування, що «Будинок слова» вам щось розкаже про вас самих і про наші проблеми, то треба було йти на фільм «Фрагменти льоду». Тому що це фільм, знятий Марією Стояновою, режисеркою, з документальних таких домашніх відеозаписів її батька, які охоплюють, ну, переважно кінець 80-х, початок 90-х. І от з такої короткої дистанції, коли ти бачиш, як життя людей змінювалось в цьому перехідному періоді пізньорадянському і початку українського періоду, коли ти бачиш, що український, як це називається правильно, те, чим займається цей чоловік. Він фігурне катання, так? Він займається фігурист, так? І коли він виступає за кордоном, на постерах написано «Українські фігуристи прямо з Росії». От такі афіші висять. Так? І ти з цієї короткої дистанції, ти на це дивишся як на більш екзотичні речі, ніж там речі 100 років тому, коли ти читаєш універсальний журнал. Так? І от якщо запит, і я думаю, це дуже великий основний запит, зрозуміти, хто ми, звідки ми прийшли, що було не так, то не обов'язково дивитись ось таке історичне кіно. Да, що історичне кіно про 93-й рік може дати нам набагато більше якби, таких якихось шокуючих речей про нас самих. Ми жили в цей час, і оце не помічали. Оце, я думаю, дуже сильний ефект, тому я вирішив порадити звернути увагу на цей фільм. Дуже дякую. І ви знаєте, ну, така остання репліка від мене. Те, що ми проводимо такі дискусії, для мене означає, що у нас відроджується і поле критики. Що культура починає сама себе критикувати і вже не в форматі фейсбучних специфічних баталій, а ми можемо говорити достатньо аргументовано, достатньо фахово і достатньо відсторонено, не звертаючись на якісь такі дуже особистісні штуки. Я страшенно дякую нашим спікерам сьогоднішнім, що вони погодились так швидко, стрімко зібратися, провести цю дискусію. І сьогодні з нами Олександр Гусєв, він приїхав з Києва до нас. Ярина. Ярина Цимбал, Харків, Київ. І Борис Філоненко, теж Харків, Київ. Львів. І Львів ще, так. Да. Ще Львів. І я дуже дякую, що ви прийшли, і що ми всі разом провели стільки часу провели разом, і я думаю, що нам всім це на користь. Дякую дуже, приходьте. І дивіться кіно, так. І дивіться кіно, так.